Петропавлівська Борсягівка, вулиця Соборна. Ось тут школа будується. Ось так. А ось це кладовище нове. Ну і тут така кіра. Вона закрита. Не знаю, бачите чи ні. Так, ось таке. Ось так. Ну ось, там хтось пішов в цю калитку. Ну а так все закрито. І закрите буде 16 квітня закрито до 11 травня. Ось хтось от машина остався і пішов туди. Завжди заїжджали, а тепер отак. Коронавірус. Тільки кладовище відкрите.